Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову качка. То була угорська, але вона і є. Угорська у тому маринаді, як ми її відправляли, все. Зараз хочемо запустити качку українську. І вже маринована. Вона вам буде приїжджати у вакуумі, вже замариновано. Ви її достали, кинули в духовку і все, кайфанули через 2 години. Що у нас буде? У нас буде маринад такий простий. У мене тут 4 літри води. У мене тут 6 столових ложок солі. Це не багато, це нормально, бо у нас буде качка маринуватися. Ніч, а може добу, не знаю. Немає важливості доба чи ніч, так що дивіться самі. 6 столових ложок на 4 літри води. Оп. Водичку я трішечки підогрів, щоб вона була, щоб краще розчинялася. 4 столових ложки цукру. Цукор то по бажанню. Якщо не хочете, можна цукор не кидати. 3 столові ложки часнику сухого. Можете кинути звичайний, якщо... Я все, от, щоб було просто. От, щоб не нарізати. І паприка. У мене копчена паприка. Супер крута. І копченої паприки отак от раз. Отак от два. Отак от три. Розмарин. І отак от розмарином, як вінчиком, замішуємо всю цю штуку. Ми будемо робити страву таку, качку з квашеною капустою на печені. Це дуже смачно. Називається воно пеканузель, то на болгарському, на болгарській мові. У нас тут українські є болгари, в Бессарабії живуть, там в Одеській області. Так ото їх там національна страва. Це дуже смачно. І от завтра ми її спробуємо зробити. Дивіться, яка качечка. Тут шиї такої. Хто любить покрутити шийку. Ось так лапуська така, бачите. Ну, вони в нас будуть, я думаю, що більше підшмалені. Це така не шмалена. То ми на пробу взяли. Ну, на пробу взяли, вже другу їмо. Так що нормально. Йде добре. Коротше, качка крута. Гуску вирізати не буду. Кажіть там, що воня, не воня. Нічого не воня. У кому воня, а мені нічого не воня. Дуже смачно. Хочете, вирізаєте. А то там потім писали, о, що ти за кохар, там тебе ти гуску не вирізав, вона завоняє всю кутку. Нічого не завоняє, наоборот смачно. Її можна ще пожерти. Я знаю людей, які хавають ту гуску і кайфують, і шию. І гуску хавають, і шию закусують. Так що, і кажуть, що це саме смачне. Так, все, розмаринчик і в холодильник на добу. Ну давайте на добу, да? Ну все. До завтра. Good night. Всі, тиша в бібліотеці. Друзі, тиша. Що, друзі, привіт. Пройшла доба. Значить, ми вчора в 14, зараз у нас 12:40, майже доба пройшла. Тому беремо, у мене кілограмчик, якщо можна більше, можна два. Мені от стільки принесли, стільки є. Беремо квашену капусту, так віджимаємо і от сюди от скидуємо. У мене, до речі, дивіться, це мені подарували утятницю. То будемо зараз тестити утятницю. Значить, беремо капусточку, отак її віджали, потім отак от її розпределили. Рівнесенько. Дві жменьки в мене рису, будь-якого. Промив я його і ось так теж розподіляємо. От. По на нашій капусточку. Чикс. Ось так розподілили. Беремо цукор. Ну, в мене на кілограм 2 столові ложки. Ось так от. І теж. Раз. Цукор він дасть цю карамелізацію і буде у нас теж пушка. Пушечка буде. І ось так от з цукром все перекалашматили. Ось так чик-чик-чик. Нічого не треба. Качечка у нас жирна. Жирочок попливе, оце буде все у нас плавати і буде нереально. Так, беремо і де в нас грудка? Грудкою догори, ось так от кладемо. Шийку ось так кладемо для любителів шийки. Ось тут гусочка наша люба. О, дивіться, вона промаринувалась, м'якусінька, солонюсінька. І все, включаємо духовку на 150 градусів. І ставимо на півтори години.
з конвекцією. Включайте з конвекцією, хай дує на неї на 150 градусів на півтори години. Все, погнали стало. Я не накривав кришкою спеціально, в утятниці можна накривати, і, мабуть, таки навіть бажано. Я накривав, щоб була у нас імітація, ну, як на противні, щоб ви ж на противні могли зробити. Так, відкриваємо і запускаємо. Все, пройшло півтори годинки, вона вже майже готова. Зараз ставимо 180 градусів, ще на пів години і все. Чую. Так, у нас тут тарілочка з кафе Трепіччя від наших сусідів. То шутка. Це наша така. Але в них теж такі. Так, що? Ось наша качунечка, дивіться яка. Красота. Так, ми її сюди чикс. О, на тарілочку. Так, іди сюди, дивись. Дивіться, в мене тут капусточка. Ну, трішки, бачите, отут рисочок підгорів. Щось мало вона пустила, ну не дуже була жирненька. Так. Оп, путя. Путя, дивіться. Все там, все красиво. Краса. Відрізаємо на пробу. Так, що? Пробуємо, куштуємо. Оп. Бля, хамука. Я не знаю, можна так казати чи ні. Супер. Відкрили. Дивимось, що, дивіться. Водичка є. То бачите, то вона така сочна, то що ми її замочували добу у маринаді. Тому берете отак от капусточку. Ну це так для прикладу, щоб це є. Раз. Беремо отак от качечку. Отак от. Оп. І отак капусточки з рисочком. Так. Ну, як завжди, смачно. У мене тут Жорик стоїть, дуже їсти хоче. Дякую за перегляд. Рецепт є. Качка там, що там, не смалена, не шмалена. Вам буде все зашмалено, засмалено. Коротше, замовляйте. Всіх люблю. До нових зустрічей.